Розпочалась акція на театральному майдані Тернополя о 15:30. Ці учасники акції виконують ролі пенсіонерки, олігарха, чиновника і студента. Виконавець ролі чиновника Максим Маккар каже, так закликають людей голосувати. Ми намагаємось спонукати людей задумуватись над тим, що якщо вони не підуть на вибори, то їхню долю вирішать за них люди, яким цікаво зробити країну такою, як вони її хочуть бачити. Наприклад, як оцей дядя з Києва. Або такі чиновники, як я. Тобто ми закликаємо людей йти і голосувати. Ми не говоримо за кого, тому що це вибір особисто кожного. Біля цього столу можна отримати інформацію про вибори. Також тут проводять вікторину. Задаємо 5 питань. Людина, яка пройшла власне цю вікторину, отримує такий невеличкий подарунок, блокнотик і наклейки. Також ми можемо розповісти, як себе знайти в списку виборця. Тернополянка Світлана Лихолад перевіряє, чи є вона у списку виборців. Для початку потрібно зайти на сайт drv.gov.ua, вибрати кабінет виборця. Вибрати у розділі «Перевірка включення» і подавати запит наявності виборця. Ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, дату народження, емейл, виборча адреса по зареєстрованій адресі проживання і перевіряєте свої дані. На Gmail чи на іншу електронну пошту ви отримуєте код підтвердження. Вводячи код підтвердження, вам вже вибиває інформацію про те, чи ви зареєстровані у списку виборців чи ні. Є за дійсно діючою адресою, де я зараз проживаю. Я змінила місце проживання і я не знала, де я буду точно голосувати, чи дійсно мої голоси будуть враховані при виборі президента. Для мене це дуже важливо, оскільки зараз йдуть майбутнє України, майбутнє моїх дітей, зрештою, і моє, тому це пріоритет в нашому житті. Світлана Марущак бере участь у вікторині. Запитання про обов'язки президента, роботу уряду та місцевого самоврядування. За правильні відповіді отримує блокнот. Не на всі знали відповідь таке, от як про те, що депутати не отримують зарплату, а вони як депутати міської обласної ради. Я це вперше навіть не уявляла, що таке може бути. І те, що сайт там якось відвідуваний сайт, то теж такого не знала. Акція тривала впродовж 2 годин. Завершилась вона о 17:30. Впродовж цієї акції 15 осіб намагалися знайти себе у списку виборців. Із них 5 не знайшли себе у цьому списку. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини.